Привіт, Україну! Це абзац. На сході нові жертви мирного мітингу. Крок вперед і два назад. Чи є російські військові на нашому кордоні? Розпочинаємо. Сьогодні у програмі «Кому заважав Кернес?» версії слідства, загадкові обставини учорашнього інциденту. Гарлем просто відпочиває. Як банди підлітків повернули своє село у жахливі 90-ті? Аукціон нестримної державної щедрості. Хто спокуситься на президентські літаки? Російські військові навчання на кордоні з Україною припинено. Про виведення військ голові Пентагону заявив міністр оборони Російської Федерації після того, як США оголосило про нові санкції. Але НАТО інформацію про повернення російської армії на місця дислокації спростовує, а на сході тривають протистояння між проукраїнськими активістами і сепаратистами. Є жертви. Наша оперативна Катя Сенченко знає більше. Луганськ. Около 2000 сепаратистов штурмуют Луганскую администрацию. Выбиты окна, на крыше водрузили российский флаг. Украинский флаг сожгли. По информации СМИ, захватчики совершенно не встречали на своем пути сопротивления. Мало того, находившиеся внутри ВВшники нацепили георгиевские ленточки и присоединились к агрессорам. Донецк. Мы пошли выступить за единую Украину против войны, против всего этого идиотизма, который творится у нас. Но мы достаточно мирно шли по улице. 28 апреля, 18:00. По центральным улицам Донецка проходит мирное шествие за единую Украину. Митингующие выступают против вмешательства России, поют популярные песни. На участников шествия набросились люди с битами. Били жестоко, скандируя «Россия» и «фашизм не пройдет». Только по официальным данным за медицинской помощью обратились более 10 человек. Двое в больнице. Возраст пострадавших от 18 до 62 лет. Я, конечно, чего туда кинулся драться, но они кинулись на моего племянника, который вижу, его валят на землю. Бьют, ну ему так. Сотрясение мозга, ему полегче, чем... По словам местных журналистов, милиция даже не спешила вмешиваться. Вы видите, как милиция просто стоит и ничего не делает. Агрессивных хулиганов все же задержали, а потом, внимание, развезли по домам. Кто? Сами сотрудники милиции. В 3 часа ночи они были освобождены и отпущены, или с помощью работников милиции доставлены по домам. Днепропетровск. А это украинский журналист Руслан Кухарчук. Еще сутки назад он попрощался с жизнью, ведь целый день ему довелось пробыть в плену боевиков из Славянска. Его задержали в это воскресенье в самом центре города. Парень фотографировал автоколонну активистов с георгиевскими лентами на площади Ленина. Без вопросов и выяснений отправили в городское отделение милиции. Там забрали все документы, телефон, ноутбук и закрыли в камеру. А около полуночи началось самое страшное. Руслан и сейчас едва отошел от шока. Резко открывается дверь в камеру, залетают нечеловеческим голосом крик, приказ, на пол, носом в пол, естественно, лег, сразу ногой, автоматом прижимают к спине, на голову одевают целлофановый пакет. Как проходил допрос? Естественно, в максимально агрессивной эмоциональной обстановке. То есть это угрозы, сейчас пристрелим на месте, начинаем молиться, вот, чуть позже отрежем ухо. То есть вот ствол в голове. Да, это буквально следы некоторых побоев. Я же говорю, меня ногами не лупили на земле. По почкам удар, это железная дубинка там. После часового допроса с побоями и унижением Руслана отпустили. Напоследок отдали всю технику и даже покормили. По-видимому, террористов все-таки очень беспокоит собственный имидж в глазах украинского народа. А зараз ми вам збираємося показати кадри, запис з відеореєстратора. Тільки подивіться, що відбувається у центрі Донецька просто посеред білого дня. Ми не можемо десь звернутися? Ні. Прийняв. Це буде бій. Идут бить машины. Подожгли коктейли Молотова. Сиди, куда ты собралась? Хорошо.
стреляют, ни слушай, ну что, ходи. Газу по отказу и поехали. Газу. Какая машина? Лево. Себе. Ни себе. Все, Катя, приехали. Проехали, все нормально. І це в самому центрі Донецька, нагадаю. Де була міліція, от мені цікаво, куди вона поділася і чому от вона не діє в таких випадках, а цілковита безкарність. Відсьогодні набрали чинності санкції ЄС проти росіян. Тобто це когось приводу... покарають, так, все ж таки. Того, що небезкарність все ж таки існує. Мова йде про 9 посадовців і військових. Названі їхні імена, не буду перераховувати, їх можна знайти в мережі. Отже, серед них... керівники самооборони і Донецької Народної Республіки, і усім 15-тьом заморозили рахунки у банках і заборонили видачу віз України ЄС. Зрозуміло. Ну, ти знаєш, у мене інформація про те, що несподівані нині оголошення трапляються в мережі. От я нещодавно читала таке. Один спекулянт вирішив нажитися і продає 2 костюми, нібито з президентського плеча. 100% кашемір, 3 тисячі гривень за штуку, уявляєш? І запевняє, що це абсолютний ексклюзив, мовляв, їх сам Янукович носив. От як вірити такому? Ексклюзив? Та. Мені цікаво, як ти знайшла ці оголошення? Невже шукала сувенірів? Ну, насправді цей політ фантазії не межа. Незабаром на продаж насправді виставлять 8 президентських літачків. І це не жарт. Наша допитлива Катя Полюченко уже їх побачила і прицінилася. Іграшкові? Місяць тому з'явилась зухвала новина про глобальний розпродаж державного майна. Погодьтесь, несподівано, зважаючи на те, як люблять комфорт наші чиновники. В Україні продадуть державні дачі, резиденції, санаторії та транспортні засоби, аби зменшити видатки на отримання цього майна та наповнити державний бюджет. Відповідний указ підписав виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов. Чи зможуть відтепер прості українці прикупити щось ексклюзивне за безцінь з державного автопарку? І як насправді працює цей атракціон небаченої щедрості. Я потрапила в свята святих у гості до літаків державного розмаху. Ці 13 залізних птахів здіймали в небо усіх 4 українських президентів. На цих самолітах літали практично всі президенти України. Це вкусний був самоліт. В першу чергу це його було. Ющенко потім. Шведський, по-моєму, король з королевою були тут. Прем'єрі всі літали. Голова Верховної Ради в 2003 році, коли ми летіли з Японії, і нас заправили плохим керосином, ми зупинялися на 12 часов, поки слили весь керосин 90 тонн. А Литвин летів, так? Да. Зважаючи на урядовий статус, зсередини державні літачки дещо відрізняються від звичайних рейсових. Золотими унітазами. І зрозумілих причин вважають чимало українців. Ця кімната призначена для першого лиця. Це якраз та сама кімната переговорів, прийняття рішень, монітори і так далі. Все, що тут є, призвано показувати інформацію. Це звичайна мебель, це шпон. Кресло хоч кожане? Кресло кожане, так. По золоту нігде нет. Комнату отдыха мы можем глянуть президента? Конечно. Кто-то большой пристегивался. Что это, тумбочка? Обычные кровати, облегченные сотовые конструкции, деревянный шпон, никаких ванн, никаких там сумасшедших джакузи нет, конечно. Без золотых унитазов? Без золотых унитазов, да. Такое себе скромное обаяние буржуазии. Статусно, але без надлишки, ну, як в урядників інших країн. Это не просто средство передвижения, это воздушные кабинеты. Как правило, используют этот самолет для того, чтобы в том числе подготовиться к приему, последние известия. Та повернемся до омріяного розпродажу. Коли ж він відбудеться? Це буде визначено кабінетом міністрів. Ну, а поки відомо лише, що 8 з 13 красень планують позбутися. На господарство залишить 5 літачків. Ці самоліти, вони будуть рекомендовані, да, щоб їх продали. Скільки вони приблизительно стоять? Це Ил-62, дальньомагістральний самоліт. Балансова стоїмость остаточна у одного приблизно 7,5 мільйонів гривень, у одного 5400. Ту-134. 30 лет. 3 миллиона 400 тысяч гривен. Аналогичный Ту-134, тоже 84 года. В районе 3 миллионов 100 тысяч гривен. Это законченный свой ресурс. Остаточной стоимостью баланса 80 тысяч. 2 вертолета Ми-8 МТВ. Видите, без лопастей. Остаточная стоимость одного в районе 400 тысяч, другого в районе 80. Як-40, к сожалению, выработал свой назначенный ресурс. С эксплуатации снят. Сколько ему лет? 79 года. А его балансовая стоимость? В районе нуля. То есть можно забирать? Спасибо. Мої сподівання на апс.
абсолютну шару дещо коригують. Аукціонна ціна літаків помітно відрізнятиметься від балансової. У мене є сумніви, що старі літаки хтось зможе купити. Ринково вони вже взагалі не конкурентно спроможні. Техніка морально устаріла. По багатьох системах вони не відповідають сучасним вимогам. Заводи їх не ремонтують практично. Запчасті производяться тільки в Росії. Вони можуть бути передані як наочні посібники для підготовки студентів, можуть бути поставлені в музей авіації. А виходить, літаки, ой, бляшанки бляшанками, а на них ще й заробити намагаються. Інша річ – 5 літальних апаратів, які залишаються на балансі держави. Самі нові повітряні судна. Ну, хто б сумнівався. Це Airbus 319 CJ, це наш флагманський самоліт. Він не продається? Ні, він не продається. Скільки йому років? Йому 6,5 років. Кажуть, без них ніяк. Політичний протокол суворий. І літати ними – це реальна економія бюджетних коштів. Скільки це дороже? Так не намного дороже. На самом деле, авіаційні компанії не дуже люблять возити політиків. А програма протоколу требує определенних условий встречи. Поки не вийде перше лицо, по правилам безпеки, всі остальні пасажири залишаються в салоні. Коли через такі формальності інші пасажири запізнюються на свої наступні рейси, втрату квитків їм компенсують за рахунок держави. Керівництво Росії обслуговує аж 46 літаків. Два з них постійно прикріплені до Путіна. Має особистий державний літак з протиракетною системою захисту і федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель. Ну а для українських політиків, судячи з останніх реалій, більш звичними стануть рейсові перевезення. І ось такі демократичні посиденьки в аеропортах. Підрахуємо, в державному автопарку 5 літаків, 2 з них – гелікоптери. І лише один розрахований на дальні перельоти. Ключових посад в країні – президент, прем'єр та голова Верховної Ради. 3. Цікаво, як вони ділитимуть між собою цей літак. Невже кидатимуть монетку? А так і до скандалів недалеко. Пам'ятаєте, як в 2008-му? Глава українського правительства не змогла сьогодні вовремя вылететь из Киева, поскольку у нее отобрал самолет президент Ющенко. В секретариате президента сообщили, что Ющенко и Тимошенко встретились в киевском аэропорту Борисполь, но не поздоровались, и каждый пошел своей дорогой. Не можу, збилася з рахунків. Було 13, 8 продадуть, залишиться 5, чому мова тільки про один, треба буде потім заново перерахувати. Але є принаймні одна людина з кандидатів на посаду президента, яка президентськими літачками вже ніколи не помандрує. Не політає? Хто? Не політає. Про кого? Це пан Царьов. Ага. Це Царьов. Ага. Він зняв свою кандидатуру з кандидатів на пост президента. Більше того, він написав про це на своїй сторінці у соцмережі. Сам пішов і своїх колег по передвиборній гонитві закликав. Тих, хто так розраховує на підтримку електорату зі сходу країни. Симоненка, Кузьміна, Тігіпка і Добкіна. Так, Царьов хоче бойкотувати президентські перегони. Я вважаю, що молодець і правильно, треба бойкотувати насправді вибори, коли відчуваєш, що тебе бойкотуватимуть виборці. Ну, таке. Друзі, до самих виборів, до 25 травня обіцяє стояти Майдан. А він і нині розгрібає сліди революції, тут ремонтують бруківку, збирають врожай редису. Там вже грядочки, пам'ятаєш, ми показували. Барикади замінюють бетонними блоками. Активісти житимуть у наметах до дня виборів, тобто до 25 травня. Але паломництво у центру столиці продовжується. Там трапилось неймовірне. Та, я чула, на Майдані заплакали ікони. І чи дійсно це так? І чи до добра це? Експеримент провела наша занепокоєна Іра Петькун. Такое происходит крайне редко, и многие называют это чудом. На Майдане, неподалеку от елки, совсем недавно начали мироточить иконы. Так говорят здешние люди. Это когда на церковных образах вдруг начинает выступать маслянистое вещество. Его называют миро. Оно может быть прозрачным, золотистым или даже цвета крови. Ученые до сих пор не могут найти объяснение этому явлению, а верующие называют его особым знаком свыше. Так почему заплакали святые лики в самом центре столицы? И что предвещают такие явления жителям всей Украины? Вон, видите, Христос воскресе. Знаешь, полосатый? Да, открытый такой. Вот это вот, вот там вот. Как оказалось, слух об этом Божьем знамении уже распространился по всему Майдану. Чудо обнаружила Олеся из Ивано-Франковска, которая ухаживает за этой палаточной церквушкой. Сегодня, полгода тому, Иисус начал плакать. Видите, слезы? Слезку, я вижу. А посмотрите эту руку Христа, видите? Это тоже сегодня. По словам Олеси, такие метаморфозы уже неделю происходят с этими двумя иконами. И что, вы вот это заметили? Наверное,
сразу подумали, может, вам кажется. Я почала витирати, коли нагнулася сюди до стопи, я відчула запах миру, знаєте, та звідки тут такий, знаєте, приятний, такий, знаєте, такий якийсь солодкий, ну, як ладан, такий, знаєте, змішані такі, як і квіти, ну, щось таке, знаєте, ну, я не можу то словами пояснити. Оце жовте, бачите, от дивіться, да. Бачите, от було тільки отак по краєчку пальчика, а на вечір вже повністю весь пальчик був миром, розумієте? Невероятно! По словам здешних людей, святые лики видоизменяются каждый день. Но поскольку я не видела, как иконы выглядели до мироточения, и сравнить не мне с чем, я решила провести эксперимент. Оператор старательно зафиксировал, в каком состоянии находились эти две иконы в пятницу 25 апреля. И вот сегодня, ровно через 3 дня, я приехала посмотреть, действительно ли на Майдане чудо, правда ли, что иконы мироточат. Но прежде чем интрига будет раскрыта, я предлагаю разобраться, что же предвещает появление мира на иконах. Церковь убеждена, любые метаморфозы с иконами, если они не сфабрикованы, конечно, происходят не просто так. Это знамение тому народу, или, как сказать, или на радость, или на беду. Обязательно это знамение. В 2001 году сутки мироточила икона в Иерусалимском храме. А уже на следующий день 3000 человек погибли в результате теракта в нью-йоркских небоскребах. В 86 году во многих храмах тоже происходили довольно странные вещи с иконами. А в результате через несколько месяцев рванул Чернобыль. В 1939 году, за несколько дней до Пасхи, знаменитая икона в Иерусалиме тоже начала мироточить. А уже в сентябре началась Вторая мировая война. А теперь время узнать, что же сулят Украине майдановские иконы. Что тут у вас изменилось что-то? В пятницу мы были у вас. Помните? Оце золоте миро, оно было на краєчку. Вчора це золоте миро піднялося, і на цьому образі появился фіолетовий колір. Бачите? І це тут явно такий фіолетовий колір. Його ж не було. Звідки цей мазок появився? Тоді я дивлюся, тут фіолетовий, тут фіолетовий, тут фіолетовий. Ну, чесно говоря, невооруженому глазу довольно сложно найти какие-то принципиальные отличия. Но давайте сравним вместе. Вот икона Божьей Матери 3 дня назад. А так она выглядит сегодня. Честно говоря, я разницы не вижу. А вот еще пример. Икона Иисуса Христа. Между прочим, здесь отличий больше. Помните эту слезку? Так вот, сегодня она почему-то оказалась с другой стороны. Эта слеза появилась вчера. Так. Тоже кто-то вытер ее потом, нет? Нет, она высохла. Мы ее не вытирали. Может, иконы, Господи, прости, пока что сами еще не определились, что нам с вами светит в ближайшем будущем. Так что хотите – верьте, хотите – нет. Но мне почему-то больше по душе думать, что иконы на Майдане не мироточат. Лучше без чудес, но зато с миром, правда? Аню, нагадай мені, хто ти за фахом? Як ти це могла забути? Пластичний хірург. Жартовий. Не може бути. Жартовий викладач англійської мови. Ну, але я ніколи не працювала вчителем, бо принаймні англійську знаю непогано. Я чого про освіту питаю? Різну освіту мають наші народні обранці. Але є така підозра, що не всі вони вчилися добре у школі. От дуже скоро у наших школярів, випускників на носі тестування, а зовнішнє незалежне оцінювання, тож наша кмітлива Таня Бобрікова провела іспит у Верховній Раді. Та, і вирішила перевірити, ну, чи знають вони відповіді на прості от елементарні питання тесту. Давайте подивимось. Вчать у школі та чи пам'ятають у Раді? Екзамен по шкільній програмі для депутатів оголошується відкритим. Нічого складного. Прості питання з тестів за 3, 5 і 7 клас. До того ж, більшість з них на загальні питання з алгебри, геометрії, хімії, географії і, звісно, української мови та історії. Ну що, почнемо з найпростішого – алгебра. 49 плюс 37. 49 плюс 37. 49 плюс 30. 79 і 7. 86. 49 плюс 30. 49 плюс 30. 79 і 7. 86. 49 плюс 37. Скільки буде? 49 плюс 37. Так. Давайте будемо складати з вами, скільки це буде, так?
50 плюс 30 скільки буде? 80? 86, так? Правильно, вірно. Ну, непогано. Заплутує депутатів арифметичними діями. А скільки буде 2 додати 2 і помножити на 3? 4 у 3 – 12. Ні, буде 2 множити 2 додати спочатку... 2. Спочатку множення. Ні. Ви сказали 2 додати 2 і умножено на 3. 2 додати 2 – це 4. 4 на 3 – 12. Так, але спочатку робиться дія множення. Тобто 2 помножити на 3 і тоді додається 2. Так, ну хорошо. Нічого. 2 плюс 2 – 4, помножити на 3 – 12. Перша дія множення робиться. 2 плюс 2 помножити на 3 – 2 на 3 – 6. Плюс 2 – 8. Ну, депутати рідко рахують такі маленькі цифри. Не гріх і помилитися. А як у нас з геометрією? Як називається пряма, яка проходить через вершину кута і ділить його навпіл? Не знаю. Бісектриса. Бісектриса, катету, гіпотенуза. У мене 7 завжди в школі було важко. А можливо, теорему Піфагора пригадати? Ні. Теж не пам'ятаю. Чекайте. А квадрат плюс Б квадрат рівно С квадрат. Пам'ятаєте, ну, так? Ну, звичайно. Це пряма, яка ділить кут навпіл, проходить через його бісектриса. Українська мова. Тут виникла найбільша проблема. Я обрала чітке питання з правопису. Тут або знаєш, або ні. Ну, ви українську мову добре знаєте. Як пишеться пів'яблука? Моя рідна мова. Пів'яблука. Пів'яблука. А тут питання, до речі, коли я вчився в школі, пів'яблука писало через дефіс. А зараз, за новими правилами, я вже навіть і не знаю, чи через дефіс, чи без дефісу. Зараз через апостроф. Пів'яблука через апостроф? Пів'яблука пишеться разом. Через апостроф. Що? Пів'яблука через пишеться через апостроф. В житті не повірю, я з вами не буду. Пів'яблука? Окремо чи разом? Ну, так. Я думаю, що разом. Через апостроф, уявіть собі. А, ну, але одне слово. Я мав на увазі все, що одне слово. Пів, яблука через апостроф. Боже, ви перші, хто це сказали. І знову Андрій Павловський врятував знаннями своїх колег-депутатів. Відповів на всі мої питання. Всі вивчили, коли почалася Друга світова війна, коли перша почалася, пам'ятаєте? В 1914 році. Як мідь в таблиці Менделєєва позначається, пам'ятаєте? Мідь. Мідь? Купрум. Я вам скажу, ви відмінник просто. Ну так. Да. Я ж кажу, не зря я ж. Дякую. Мав червоні дипломи в інституті, до речі. Дуже дякую. Решта хоч і помилялися. Столиця пар. Столиця чого? Пар. Йоханнесбург. Преторія. Хто з композиторів був глухим? Глухим? Угу. Не знаю. Хто з композиторів був глухим? Не пам'ятаю. Але іноді і дивували відповідями. Столиця пар. Столиця чого? Пар. А зараз скажу, окей. Зараз. Не Кейптаун, не Йоханнесбург. Преторія. Зараз всі говорять про те, коли почалася Друга світова війна. Можливо, згадайте, коли перша почалася? Перша почалася в 1914 році, у серпні місяці. По-моєму, 30 серпня, можливо, я помиляюся, із пострілу в Сараєво, коли вбили ерцгерцога Австрії Фердинанда. Це, по-моєму, серпень місяць 1900. Ну, липень-серпень, да. Літо, влітку, дуже жарко тоді було, за спогадами очевидців. Все класно. Останнє питання. Історія – це був мій любимий предмет. Особисто я не бачу нічого страшного у помилках. Ну, не довчили, призабулися. Але деякі депутати настільки злякалися мого екзамену, що почали поводити себе як справжні школярі. Хитрувати. Хтось почав заговорювати мені зуби. Та форма оцінювання знань, порівняні з тією, яка була до цього, більш прогресивна. Як пишеться, приміром, пів'яблука, знаєте? От, в принципі, то... А хтось придумував відмовки. Теорему Піфагора, приміром. Я думаю, ви пам'ятаєте. Так що дякую. Не пам'ятаєте? Так ви хочете для мене за нього зробити? Так, я хочу перевірити, як дякую. Ви знаєте. Іншим разом, ми вже ця частина вже пройдена, не думаю. Ви знаєте, давайте тестувати будемо. Ми вже школу закінчили, тут у нас достатньо інших тестів. Так, як пишеться слово пів'яблука, як ви думаєте? Прошу. Ну, сьогодні якраз... ціле яблуко ми маємо, а не пів'яблуко. Теорему Піфагора, чи пам'ятаєте, чи ні? Якщо ви мене запитаєте будь-що з програми, що стосується мови, літератури, мов, історії, я все вам відповім. Стосовно інших речей я можу помилитися. Ей,
А як же я це перевірю? Ну що ж, доведеться повірити на слово. Але насправді помилки можуть коштувати дуже дорого. Давайте пригадаємо славнозвісну помилку з історії. Крим – це ісконна руська земля. Ось хто провалив би ЗНО в Україні. Якщо б люди добре вчили історію, то знали б, що Крим – це ісконно грецька земля. Тому, щоб не було більше таких казусів, раджу не тільки школярам, а й усім політикам негайно сідати за підручники. Щоб потім не казати… Що? Когда началась Вторая мировая война? Живий! Учора на харківського мера здійснили черговий замах. Геннадія Кернеса поранили у спину. Операція тривала 2 години. Лікарі казали, транспортувати пацієнта не можна. Занадто тяжкий стан. Але вночі Кернес з лікарні зник. Виявляється, його таки вивезли до Ізраїлю. Ну, а на місці трагедії досі працюють криміналісти. Кому заважав Кернес? Версії докупи намагалася зібрати наша дієва Катя Морозова. Абзац у Харкові. Накануне в день покушения на Геннадия Кернеса журналисты ни на шаг не отходят от больницы. Ближе к ночи медики выносят единогласный вердикт. Состояние мэра Харькова не позволяет перевозить его в любую другую клинику. Кернес не транспортабелен. Журналисты расходятся, и всего через пару часов в обстановке строгой секретности Кернеса таки увозят. Утром, говорят, мэр уже в Израиле. Удалось вывести его из того состояния шока, которое он был. И это, в общем-то, позволило стабилизировать показатели гемодинамики, сердечной деятельности, функции почек, других жизненно важных органов. И это изменилась ситуация, и это позволило как бы все-таки его перевести. Ради такого дела даже генпрокуратура уступила Кернес под следствием и домашним арестом. Меру пресечения срочно меняют. Это один из любимейших маршрутов для пробежек Геннадия Кернеса. И, как уже сейчас говорят правоохранители, идеальное место преступления. Вокруг лес, красота, а заодно и хорошее укрытие для преступника. Вот где-то именно здесь спрятался стрелявший. Как только он сделал свое черное дело, тут же удалился в лес. Догонять стрелявшего никто не стал, и слава богу, потому что и на этот случай у бандита был припасен сюрприз. Вокруг места преступления правоохранители уже все прочесали, но даже сейчас немного не по себе здесь находиться, потому что кроме гильз от винтовки, из которой стреляли в Кернеса, здесь обнаружили растяжку и гранату. Сегодня в милиции говорят, неподалеку и оружие нашли. На месте до сих пор работают следователи. Вчерашнее покушение на Кернеса минимум 4-е. Михаил Добкин, например, говорит, на Кернеса покушались не меньше 12 раз. Один из этих случаев произошел именно здесь. Это отель «Националь», собственность Геннадия Кернеса. И здесь же он жил последние несколько лет. По прошлым прецедентам и суды были, и даже наказаны. Но все равно слишком много вопросов осталось. Как, собственно, и сейчас. Почему, например, мэр занимался бегом в полдень? Ведь это разгар рабочего дня. Но главное, кто заинтересован в гибели мэра? Кернес – личность очень неоднозначная. Очень неоднозначная. Вы неоднократно говорили мне. Да, это двуликий явность, понимаете. Не думаете вы, что это может быть связано с его бизнесом, с его какими-то личными делами? Вы это однозначно связываете с политической ситуацией в стране и вот с сепаратистским настроением? Я что-то не думаю, что это бизнес. Это вот действительно почерк спецслужб. Россия. Конечно, Россия. Украине это никак не выгодно. А вот в окружении Кернеса думают иначе. Внутреннего врага четко видит Михаил Добкин. У меня складывается впечатление, что одна из версий, где могла родиться идея заказного убийства, она может привести в том числе и на улицу, где находится главный офис Министерства внутренних дел. Это скорее Добкину выгодно, понимаете? Вот Добкин это как раз может использовать для своего пиара, вот моего, значит, лучшего там друга, коллегу, однопартийца, вот эти экстремисты ранили, и, скорее всего, будет использовано. Кернес – личность одиозная. Чего только стоят его высказывания на официальных мероприятиях. Эти фирменные фразочки просто рвут интернет. Ты, Кандауров, а ну встань.
Смотри, сучий пес, я тебя умножу на ноль. Ты тебе ясно или нет? Ну, а этот предвыборный ролик Михаила Добкина, где Кернес выступает в роли режиссера, еще задолго до мэрства Геннадия Адольфовича показывает, кто таки главный. Мы сделаем хайп. Подожди, голову опусти чуть-чуть. Уже, ты можешь не орать, уже надоел за целый день. Ну все, давай, давай. Отношение харьковчан к мэру очень разное, но сейчас однозначно все за него болеют. Почему? Да потому что не хотят второго Славянска. И именно Кернеса благодарят за то, что Харьков не сдан сепаратистам. Последних, кстати, в МВД и подозревают прежде всего. Ведь пророссийские активисты долго считали Кернеса своим, а теперь, говорят, он их предал. Переломный момент – съезд депутатов восточных областей 22 февраля в Харькове. Здесь Кернес и Добкин якобы должны были инициировать создание Восточно-Украинской республики. Съезд прерван по непонятным причинам. Его зачинщики спешно выезжают из страны. Возвращается Кернес уже другим человеком. Даже бюджетников на митинги за единство собирает. А как раз накануне покушения ночью в Харькове милиция зачищает лагерь антимайдановцев. Вот и делайте выводы. Скарби Межигір'я, кришталева змія Януковича, портрет пшонки в образі Цезаря та інші пилозбірники тепер може побачити кожен. В одному зі столичних музеїв відкрилася одноіменна виставка. Так, Аню, нам треба піти з тобою обов'язково. А мені, знаєш, що цікаво? От картина «Цезар» – це оригінал чи підробка? Ну, наш мистецтвознавець Максим Узол розслідував, чи усі полотна українські чиновники повернули державі. Порахуємо? Порахуємо? Яка краса! Нарешті в Музей історії Києва повернули картини, які нещодавно прикрашали кабінети влади. Але я добре пам'ятаю, як попередні правителі любили мистецтво. Та навіть колекціонували крадені твори Пікассо, Айвазовського, Шишкіна. У мене напрошується питання, а чи всі картини повернула колишня влада? І чи не підробки це? Цю експозицію вітчизняних майстрів живопису так і назвали «Вцілілі та повернені». Тут і київські панорами Сергія Шишка, авангард Олександра Хвостенка-Хвостова, пейзажі Миколи Глущенка. Ці роботи коштують декілька мільйонів доларів загалом. Непогана сума. Мабуть, дорогі картини просто не припали до серця кожному посадовцю. А то б їх не знайшли б уже. Так було на початку 2000-х. Національний художній музей України передав Кабінету міністрів 30 картин, що було гарно у кабінетах і коридорах. Коли ж у 2010-му музейники приїхали з традиційною перевіркою своїх експонатів, були просто шоковані. Було виявлено відсутність, не були пред'явлені комісії, 4 роботи. При цьому замість 2 були пред'явлені очевидні підробки. Усі 4 зниклі роботи. Вітрила на морі, у Риболовецькому колгоспі, Дніпровські далі і село біля річки – єдиного автора, імпресіоніста Миколи Глущенка. Ці роботи не тільки глядачам подобаються, але й чиновникам. Музейники, зрозуміло, підняли скандал. Посадовці ж стояли на своєму. Усі картини – оригінали. Хоча навіть я, дилетант, бачу різницю між музейним експонатом та фальшивкою. Он, як на копії снопи до центру композиції побігли. Та й це не все. Високопосадовці заявили, 2 картини, які дивним чином зникли, Кабмін вже давно повернув. Навіть документ відповідний показали. Цей документ, підроблений акт, відповідно до якого музею нібито передали картини «Вітрила на морі» та «В Риболовецькому колгоспі». Як це не дивно, але саме цей акт і допоміг музейникам. Їхній адвокат провів власне розслідування, після якого упевнений, пред'явлений документ, підретушована фотокопія існуючого акту. І оригінал, зрештою, відкопали. А цей вже документ реальний дав нам можливість говорити про причетність певних осіб до скоєння цього злочину. Про кого йде мова, адвокат навіть натякнув мені. Вказана особа доволі довго працювала в кабінеті міністрів. Відомо її пристрасті до художнього
ринку як такого. А як ви думаєте, з ким пов'язують цю пропажу вартістю понад мільйон гривень? Подейкують, до афери причетний екс-міністр освіти і науки Дмитро Табачник. І ось чому. Дмитра Володимировича добре знають у колі антикварів, як знавця мистецтва та одного з найбільших в Україні колекціонерів. Я колекціоную російський і український живопис 19-20 століття. Екс-міністр навіть числився почесним президентом гільдії антикварів України та співвласником аукціонного дому «Корнерс». Та ходили слухи, що цей аукціонний дім є найбільшим центром з розповсюдження фальшивих картин у державі. Навіть однопартієць Табачника Борис Колесніков тоді сміливо говорив. Табачник и радикализм – вещи несовместимые. Вот табачник и воровство картин – да, совместимое. Зараз Дмитра Володимировича практично не чутно і не видно. Але щоб розставити усі точки над «і», я знайшов його номер телефона і подзвонив. Цікаво, що він розкаже про прикрий випадок у Кабміні. Не відповідаю. Тоді я набрав його помічника. А як я можу зв'язатися з Дмитром Володимировичем Табачником? Поки ніяк, на больничному. Скажіть, будь ласка, ви уповноважені коментувати інформацію про зникли картини? Ви хочете зі мною поговорити чи з Дмитром Володимировичем? Звичайно, з Дмитром Володимировичем. Ну, от, але ж ви його помічник. Ну, це не факт. Добре, дякую. Спасибо, до свидання. Нехай оздоровляє. Шановний Дмитро Володимировичу, я щиро зичу вам якомога швидше стати на ноги. А ще і мені, і нашим глядачам дуже хочеться почути вашу версію історії з музейними роботами. Тому чекаємо від вас вісточки. Тим часом галас, який підняв адвокат художнього музею в уряді, дав результати. Дві картини, які значилися у фальшивому акті уряду, знайшлися. Певна особа господарського відділу Кабміну дала пояснення, що вона випадково їх знайшла в підвальному приміщенні Кабміну. А от де ще дві роботи, ніхто не знає. І жодних ідей, де їх шукати. Зважаючи на все це, мені стало цікаво, а що ж з картинами, які повернули іншому музею історії Києва? Чи всі вони доїхали додому? Ні, ні. Роботи, що, от, наприклад, надавалися до КМДА, у 2008-2009 році нам не повернули десь 13 робіт. Ми подавали на розшук цих робіт, але їх досі шукають. Отакої. Виходить, привласнення музейних експонатів – вельми поширене хобі для еліти. До того ж, видати підробку за дорогу картину в Україні – не проблема. Я би сказав, що 30% так скромно подделок, тому що, опять-таки, несовершенство експертів, не зовсім большая порядочність государственних експертиз, які можна зробити за деньги, откровенно говоря, дозволяють подільщикам на цьому ринку серйозно заробляти. Часто про те, що в колекції не оригінал, а копія, не знає і сам власник. У мене, наприклад, в житті є приклад, коли в Львовському музеї меблі украли картину 17 века і підмінили, і, по-моєму, до сих пор там висить. Ніхто про це нічого не знає. Вот. Ну, бо вже не вникають. Що ж виходить? Художній музей вже навіть не сподівається знайти дві картини, які колись висіли у високих кабінетах. Музей історії Києва все ще шукає аж 13. Адвокати історичних закладів тим часом добиваються від влади взагалі припинити цю підозрілу практику – давати цінні твори на прикрашання чиїхось кабінетів. Повністю їх підтримую. Якщо цього не зробити, ще не в одного пейзажа Глущенка виростуть ноги. Росія планує ввести безвізовий режим з Гондурасом. Такий проект схвалив їхній прем'єр Дмитро Медведєв. Тепер росіяни будуть без віз їздити у Крим і Гондурас. Ось так. А українцям така розкіш, як Гондурас, поки що, на жаль, не звідти. На жаль. Нам хоча б з ЄС домовитися. І тут я хочу сподіватися на твій оптимізм. А, я оптиміст, та, але Гондурас – це так круто. Дякую, що подивилися, друзі. Дякую, що подивилися, побачимося завтра. Дякую, що повернулися. Так.